фортепіанні твори Вагнера. Взагалі тема фортепіанний Вагнер звучить трошки дивно, тому що на відміну від своїх талановитих сучасників, від Шопена, від Ліста, які були блискучими піаністами і які в галузі фортепіанної музики залишили нам безліч шедеврів, Вагнер не був піаністом, взагалі він не був піаністом. І він навіть не збирався вчитися грати на фортепіано. Ну, він не відвідував уроки фортепіані, але він дуже любив музику, йому дуже подобалася опера Карла Марія Вебера «Фрейшус», «Чарівний стрілець», і він був сам знайомий з Вебером. Вебер приходив до них вдома, бо в його театрі працювала старша сестра Вагнера. І от захоплення цим твором привело його до того, що він захотів вивчити увертюру до цієї опери. А як можна було улюблений твір у той час, як можна було його слухати? Або піти в театр, або послухати його виконання оркестру театрального, або вивчити грати, тому що не було звукозаписуючої техніки, не можна було це поставити диск, поставити платівки. І от він почав, його класною школою фортепіанної гри його була оця увертюра Вебера. Він кілька місяців присвятив тому, він її вивчив прекрасно грати, і він вважав, що все, він тепер вже володів фортепіано назавжди. І дійсно, він ніколи, у нього вчителя по фортепіано ніколи не було. Він вчився музиці, теорії музичні, він вчився композиції, але фортепіано він фактично був автодидактом. І навіть так злі язики казали, що він не дуже добре володів фортепіано, але це не зовсім правильно. Хоча він писав свої оперні великі твори, симфонічні твори без допомоги фортепіано, у нього був геніальний слух, але фортепіано все-таки залишалося тоді і залишається сьогодні універсальним інструментом, і тому, звичайно, і він звертався до фортепіано. Але фортепіанні твори – це не є головні твори в його біографії. Це, так би мовити, є таке слово хороше – маргіналії. Це маргінальна лінія його творчості. Але коли йдеться мова про геніальну людину, то нам у геніальній людині, в творчості його, вже в біографії геніальної людини, нам абсолютно все цікаво. Нам цікаво, яким він був побуті, нам цікаво, які він писав листи, нам цікаво, з ким він був одружений, яка у нього була сім'я. Ну і, звичайно, цікава буквально кожна нота, яку він написав. І навіть от у нас є захоплений Вагнером молодий композитор, який знайшов 4 такти музики, це є остання музика, яку Вагнер встиг написати. Тільки 4 такти залишилось. І оцей захоплений молодий композитор, він написав варіації на оці 4 такти. Так що тому цікаво слухати все, що написано геніальним митцем. Вагнер звертався до фортепіанної творчості на ранньому етапі свого шляху, коли він ще не визначився до кінця. Потім писав, ну, якби на випадок, випадкові були сторінки з альбомів, невеличкі фортепіанні мініатюри, які він присвячував людям для нього дорогим, людям, з якими він спілкувався. І, звичайно, одержати в подарунок невеличку п'єску Вагнера – це на все життя стати щасливою людиною. І от сьогодні оці такі невеличкі п'єси і також його фортепіанні сонати, ви сьогодні все це почуєте. Ну, а хто ж такий взагалі Ріхард Вагнер поза цим маргіналієм? Це геніальний оперний композитор, звичайно, це реформатор оперного мистецтва, це митець, який перевернув уявлення взагалі про те, що можна робити в опері, як можна писати в опері. Крім того, він був філософом, він був письменником, у нього залишилося 17 томів його літературних текстів. Це і есе, це і статті, це і дуже цікаві роботи різного характеру. Крім того, він сам писав тексти для своїх творів оперних, сам писав лібрето, тобто унікальною, багатовимірною людиною він був. І у нас зараз, в ці дні, ми визначаємо це як Дні пам'яті Вагнера. Тому що Київське Вагнерське товариство, яке існує вже скоро 15 років буде, у нас є дві дати, такі, які ми кожен раз ми відзначаємо ці дати. Це 13 лютого – день смерті Вагнера і 22 травня – день народження Вагнера. І оці дві дати – це для нас знакові, ці дати обов'язково в нас звучить музика. Головним чином Вагнера, не тільки Вагнера, і Ірина Рябчун –
вона активний учасник наших зібрань, які проходять будинку в червні. Ми їй дуже за це вдячні. І от вона для нас такий подарунок підготувала всі фортепіанні твори великого оперного реформатора Фрідріха Дебафнера. Тому я думаю, що вам буде дуже цікаво послухати цю музику. Дякую.